18 областях України працюють регіональні контактні центри, створені для того, щоб допомогти людям оперативніше вирішувати їхні проблемні питання. З 2012 року аналогічний центр функціонує і на Полтавщині. Тут щодня приймають десятки дзвінків та направляють їх до органів виконавчої влади і місцевого самоврядування. З березня минулого року у фахівців центру з'явився ще один відповідальний напрямок роботи – допомога вимушеним переселенцям. Про це нам сьогодні розповість гість студії – директор обласного контактного центру Віталій Бугаєць. Вітаю вас. Доброго дня. Віталію Олександровичу, розкажіть нам загалом, як все розпочиналося, про трішки такий екскурс в історії невеличкий зробіть. Власне, розпочиналося ще в 2009 році, коли урядом було створено соціальний контактний центр, потім його перейменували на урядовий контактний центр, основною метою діяльності якого це приймання дзвінків від мешканців різних регіонів і надання їм допомоги і вирішення цілого ряду питань. Тобто ми рухаємося по європейському напрямку, ця практика заведена в багатьох країнах світу, і приймання звернень через інтернет, електронною поштою, це вже давно війшло, так би мовити, в моду. Я вважаю, потрібно вже і нам до цього наближатися, оскільки ми рухаємося до Європи. Власне, з 2009 року, якщо брати по сьогоднішній день, то до Полтавської обласної адміністрації було направлено майже 22 тисячі звернень, які отримані були через телефон, гарячу лінію урядову, і через веб-сайт урядового контактного центру. Після того, як діяльність урядового контактного центру була визнана досить ефективною, досить позитивною, було прийнято рішення про розширення, так би мовити, мережі і створення національної системи опрацювання звернень до органів виконавчої влади, яка включала б в себе і урядовий контактний центр, регіональні контактні центри областей, міст Києва, Севастополя, також гарячі телефонні лінії міністерств, відомств, інших центральних органів влади. І, власне, з 2012 року, а саме з вересня місяця, почав функціонувати наш Полтавський обласний контактний центр. Безпосередньо дзвінки на нашу власну гарячу лінію ми почали приймати з січня 2013 року. Поки ми проходили весь цей процес організації, становлення і так далі. І от якщо взяти чисто цифри, то станом на сьогоднішній день ми вже опрацювали більше 19 тисяч звернень. Цікаво дізнатися структуру цих звернень, з якими питаннями найчастіше, з якими проблемами звертаються, що найбільше непокоїть полтавців? Ну, у нас структура звернень ідентична до тієї, до тих питань, з якими звертаються і на урядову гарячу телефонну лінію. Найперше – це соціальний захист населення, це і призначення, виплата різних соціальних допомог, пенсійні питання, надання матеріальної допомоги, таких близько 35-40% від загальної кількості. На другому місці – це питання комунального господарства. Кожне четверте питання саме відноситься до цієї галузі. Це і ремонт і будинків, і прибудинкових територій, ремонт доріг і так далі. Я так розумію, що люди, яким ви можете допомогти одразу, тим надаєте допомогу в телефонному режимі, а решта, які потребують більш такої кваліфікованої допомоги, профільної, їх направляєте до структур відповідних, так? Тобто я знаю, що ці люди отримують навіть письмову відповідь, наскільки усну, як письмову. Розкажіть про це детальніше. Так, якщо коротко так описати нашу діяльність, що все починається, починається від телефонного дзвінка, або від повідомлення, яке надійшло електронною поштою. Звичайно, ми його аналізуємо, дивимося, чи є необхідні дані зазначені для того, щоб ми могли надати кваліфіковану інформацію, що це стосується електронної пошти. Якщо в телефонному режимі ми приймаємо звернення, звичайно ж, записуємо персональні дані кожного заявника, адреса, контактний телефон, коротко визначаємо суть питання. Далі, якщо це в нашій компетенції, якщо в нас є наявна інформація, ми в телефонному режимі надаємо відповідну інформацію заявнику. Тобто це або номер телефона, або адресу того чи іншого державного органу, куди потрібно звернутися, чи можливо якесь невеличке роз'яснення там, по законодавству. Після того, як заявник залишився задоволеним
питання закривається, звичайно. Якщо воно потребує більш детального розгляду, ми його направляємо до відповідного компетентного органу державної влади чи місцевого самоврядування. Все це відбувається в електронному режимі, тобто створюється картка заявника, яка направляється електронною поштою до відповідного виконавця. Загалом можна сказати, що з метою прискорення всього цього процесу, то десь приблизно декілька хвилин проходить від отримання дзвінка до того моменту, коли виконавець уже бачить перед собою звернення, на яке він повинен зреагувати. Тобто ви, власне, економите громадянам і їхній час, і гроші, а отже, і нерви їхні, так? Так, звичайно. Наприклад, мешканці наших найвіддаленіших районів, особливо зважаючи на дану ситуацію економічну, коли подорожчав і проїзд в автобусах, не всі мають можливість доїхати до обласного центру чи звернутися письмово, оскільки це також потребує певних капіталовкладень. Тож саме придбання конверту з марками і відвідань поштового відділення. Тому вони мають змогу безкоштовно цілодобово зателефонувати до нас, поставити певне питання, а ми вже направляємо це питання тому органу, хто надасть або кваліфіковане роз'яснення, або більш позитивно його вирішить. І після отримання відповіді ми обов'язково зв'язуємося із заявником і контролюємо, чи він отримав цю відповідь і чи він задоволений нею. Наскільки взагалі стислі ці терміни, коли людина отримує відповідь від моменту звернення до вас і вже коли йому допомогли? Власне, ці терміни, вони прописані в відповідній постанові Кабінету міністрів. Звернення, які не потребують детального розгляду, розглядаються в термін до 5 днів. Якщо потребує звернення розгляду більш детального, проведення якоїсь перевірки, то в термін до 15 днів. Загалом, виходячи із тієї статистики, що в нас є, то близько 85% усіх звернень нас розглянути в термін від 1 до 15 днів, що, звичайно, значно скорочує очікування громадянина на позитивний результат і, знову ж таки, економить йому, зберігає його нерви, можна сказати. Оскільки чекати на просте роз'яснення 30 днів, як це визначено законодавством, чинним законом, це досить... термін дуже завищений. Ясно. Я думаю, що це чудова інформація для тих, хто зацікавлений, кому є що запитати, в кого є якісь певні проблемні питання, вони є в кожного. У зв'язку з подіями на Сході, контактний центр, не знаю, як в інших регіонах в області в нашій, напевно, як ви розповіли нам до початку ефіру, почав працювати в цілодобовому режимі. До цього не працював, так? Там якісь певні були... Так, до цього в нас звичайний режим роботи був, тобто з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години. Але на виконання доручення уряду, обласної адміністрації, обласної ради, звичайно ж, зважаючи на ту ситуацію, яка склалася в країні, ми перейшли на цілодобовий режим роботи, і наша гаряча телефонна лінія цілодобово функціонує. Тобто, коли до нас почали з березня місяця приїжджати вимушені переселенці з Автономної Республіки Крим, вони, звичайно ж, перш за все, приїжджали на автовокзали, на залізнодорожні вокзали, і там була розміщена інформація про нас довідкова. І в незнайомій для більшості з них області, місцевості, вони мали можливість зателефонувати і дізнатися по всіх питаннях, які їх цікавили. Крім житла і працевлаштування, власне, роботи, пошуку роботи, що ще непокоїть вимушених переселенців? Питання порушувалися найрізноманітніші. Звичайно, якщо взяти вимушених переселенців із Автономної Республіки Крим, ситуація там трохи простіша була, там не було військових дій, люди приїжджали до нас не поспіхом, тобто вони могли зібрати всі речі, всі необхідні документи, заздалегідь визначитися, куди вони планують приїхати, заздалегідь домовитися, там, наприклад, про житло, про інші якісь моменти. Коли з квітня місяця почали звертатися до нас вимушені переселенці із зони проведення АТО, звичайно, ситуація значно ускладнилася, адже фактично там відбуваються військові дії. Люди тікали, да, дуже часто без документів, без найнеобхідніших речей, без грошей. Стан їхній психологічний був набагато тяжчий.
Це стрес, шок, і тому, звичайно, з такими людьми було працювати значно важче для наших фахівців. І ну, всі ми вчилися, це для нас, так би мовити, нова сторінка, негативний досвід, але все ж таки він досвід. І ми вчилися приймати цих людей і допомагати їм по можливості. Як часто взагалі, я так розумію, що 99,9% це вас просять про допомогу різного роду, але як часто дякують вашим фахівцям? Ну, наша практика така, коли ми отримуємо інформацію від виконавця про позитивне вирішення якогось питання, ми телефонуємо до заявника і уточнюємо, чи дійсно ця інформація відповідає дійсності. Звичайно, є випадки, коли люди не задоволені наданою відповіддю, або не підтверджують те, що написано, що там питання вирішено. Але в більшості випадків інформація підтверджується, люди дякують, і в нас за минулий рік більше 150 подяк ми отримали не тільки через урядову гарячу лінію, а й безпосередньо нашим фахівцям і всім тим причетним посадовим особам, які брали участь у вирішенні проблемних питань громадян. Я так розумію, що вашим фахівцям доводиться бути трішки психологами, так? Тому що люди, тим більше, якщо це мова йде про переселенців, навіть не знаю, як з ними спілкуватися, коли людина, наприклад, ну, в такому розпачі. Ну, звичайно, ситуації були дуже-дуже різноманітні, і оця вся негативна інформація, негативні емоції, звичайно, вони перекладалися на наших фахівців. Дійсно, певні такі моменти психологічної роботи ми проводили із людьми, намагалися їх перш за все заспокоїти, перш за все там дати слушну пораду. Але от і наші фахівці також потребували інколи психологічної розрядки, психологічної допомоги. Я хочу подякувати і нашому управлінню МНС, які надавали нам практичного психолога для роботи в колективі, для того, щоб краще зрозуміти, як потрібно діяти в кризових ситуаціях. Як ви вважаєте, наскільки люди взагалі обізнані? Чи знають вони, чи є в них необхідна інформація про існування таких установ, таких закладів, таких от центрів? Ну, власне, ця інформація поширена. Ну, звичайно ж, урядовий контактний центр, про нього інформація більш поширена. Є веб-сайт урядового контактного центру. На сайтах всіх державних органів є ссылки на урядовий контактний центр. Інформація щодо нас розміщена на сайті обласної державної адміністрації в рубриці «Робота з громадськістю». Там є рядок «Обласний контактний центр». Там розміщені наші статистичні інформації, щомісячні, щоквартальні. Розміщений наш телефон. Коротко зазначено про те, хто ми, чим ми займаємося. Електронна адреса, за якою можна безпосередньо сайту звернутися до нас. Тобто, в принципі, я вважаю, що інформація є, важливо, щоб її хотіли знайти, хто хоче до нас звернутися. Хто крім шукає, того, той знайде. Да, хто шукає, той знайде. І крім того, в нас ВКонтакті також відкрита своя сторінка, ми туди надаємо різноманітну інформацію. Навіть до соцмереж дісталися. Так, ну, ми намагаємося крокувати в ногу з часом, і в цьому році ще й в Фейсбуці плануємо відкрити свою сторінку, адже в більшості державних установ, державних органів в Фейсбуці також є свої сторінки. Угу. Віталію Олександровичу, нагадайте номера телефонів, за якими будь-хто може зателефонувати і отримати консультацію, ну і практичну допомогу вже від відповідних структур. Що це стосується безпосередньо нашої гарячої телефонної лінії, то наш номер 0800 502 230. Ця гаряча лінія працює у нас цілодобово, безкоштовно. Якщо хтось бажає звернутися на урядову гарячу телефонну лінію, то може телефонувати за телефоном 0800 507 309. Урядовий контактний центр також працює цілодобово. Спасибі вам величезне, що в ці святкові дні знайшли час, прийшли до нас. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що сьогодні гостем нашої студії був директор обласного контактного центру Віталій Бугаєць.